Україні кожна третя, може і кожна друга жінка, це біля 60% страждають від насильства. Це лише відомі факти, коли жінки вголос кажуть про цю проблему. Реальні цифри можуть бути куди сумнішими. І вони в нас, на жаль, є, і зараз є впроваджені, і розслідуються, направляються до суду. Сімейні там сварки, які переростають у бійку, і ми направляємо кримінальні провадження по тілесних ушкодженнях різного роду. Найбільше, так, да, найбільше по крадіжках і по тілесних ушкодженнях. З початку року поліція Закарпаття зафіксувала 4 зґвалтування. Всі вони розкриті. Щодо насильства в родині, то психологи кажуть, воно в рази болючіше. Це може бути економічне чи моральне насилля, зрештою, і саме побиття. Обмежує у якихось фінансових речах, не дозволяє влаштуватись на роботу, забирає речі, не дозволяє купувати їжу. Та? Тобто, ну, це таке економічне насилля. Є психологічне насилля, це коли морально чоловік давить жінку та й говорить, що ти без мене зробиш, ображає і якось так дуже принижує. Є дуже багато факторів, одне з них – це фізичне насилля. Чому чоловік дозволяє собі піднімати руку на дружину, пояснюють психологи, мовляв, не вміють вирішувати ті чи інші конфлікти без насилля. Можуть повторювати таку модель поведінки батька або ревнощі. З іншого боку, нема адекватного за це покарання. В Україні досить сильно дискутується питання, наскільки за насильство в сім'ї потрібно карати, чи доречно за насильство в сім'ї карати. І, звичайно, що доречно, бо це факт насильства. Але якщо дискусії тривають, то це означає, що не всі ми ще на одному рівні усвідомлюємо, наскільки це велика проблема. За кулаки чоловіку можуть присудити до 40 годин громадських робіт чи тиждень за ґратами. Якщо з важкими травмами і це сталося повторно, тоді може йти мова і про кримінальну відповідальність. Той час, якщо жінка готова покинути чоловіка, вона стикається з іншою проблемою, їй банально нікуди тікати, тим більше з дитиною на руках. Тому так важливо відкрити спеціальні центри допомоги, яких наразі в області нема. До психологів направляю і дуже, звичайно, потрібно в місті Ужгороді мати так званий кризисний центр для жінок, які потерпають від гендерного насильства в сім'ї. Він є, але є всього на 10 ліжко-місць, і це є в територіальному центрі, це закритий заклад, і він працює на цілу область. Поважати себе та свою гідність, іти від насилля або звертатись за допомогою і ні в якому разі не терпіти побої та знущання радять і фахівці, і соціологи.